Привіт. Нині має відбутися сесія Черкаської міської ради. Чому вона не відбувається? Перша. Чому вона тут, чому не в сесійній залі? Тому що 206 кабінет зайнятий. От. Ну і він би, можливо, не вмістив би всіх бажаючих, і в тому числі журналістів. А, власне, наскільки я знаю, там виник оперативний ремонт. Все як часи Тулуба. Так, уберите от меня этого провокатора, чтобы мне не подходил. Понятно? Или нет? Или... Я вот... Что это за регистрация? Что это за регистрация? Мы что, тут пыльбу чи что? Мене, я перепрошую. Мене, я не став мером, мене обрали 15 тисяч людей. І я не збираюся потурати. Хочу вам сказати, пішли вон отсюда. Пішов вон раз, пішов вон два. Значить, хто іще пішов вон? Пішов вон три. Це тварина, яка служила... Мене це було б, якщо це розмащу голову. Враження викликає. Це подонки. Це підонні подонки, які служили клубу Януковичу. І вони продовжують далі мутити місто Черкаси. Тут бригада кого? Жуковської фальсифікатори. І так далі. Це сепаратисти, яких треба гнати. Вони думають, що далі Янукович полежить. В Києві є зараз 15.30. Апелляция. Скажите, пожалуйста, если сейчас объявят депутатский корпус, а решение апелляционного суда останется такое, как есть в первой инстанции. У кого из депутатов заберут мандат? Мы просим 15.30, суд, пожалуйста. И потом нормально все делать. Первая инстанция ТВК проиграна. Все, больше никто ничего не просит. Но у нас есть Атарыч, у которого 18-го будет суд по криминалу. Суд по криминалу. И ему сегодня срочно надо это сделать. Просто ему же надо сказать, это же политическое замовление. А Булатецкий у нас был на выборах технічним кандидатом Атарыча. І Атарыча получив. Ти ще мало вкрав? Посмотрите, от начала. Ви будете танчиков заводити? Значить, ваше місце на параші. І ще раз кажу, твоє місце на параші. Значить, ви будете... Тому що вони мають сидіти. Один, другий, воно стоять. Воно стоїть. Подивися, слуга Олійника. Рішення апеляційного суда 15.30. Ти знаєш, давайте действовать в законном поле. Я прошу. Я в законном поле. Больше ничего. Законном. Что вы хотите? Что вы хотите? Вы хотите, чтобы місто належало вам, да? Вам, тобі, Мушияку, Радуцькому. Хто ще? Савіну, хто ще? Радуцький далі рушує. Скажіть, яке відношення він до вищої містолочки має? У нього вас, ви знаєте, да ви лично обіцяли, що по округу пойдете, я не пройду. За мене проголосувало 30% округу. Так що, Микола Іванович, ви трепло. Ви трепло. Ви фальсифікатор, це всі знають. Ви лично обіцяли. Я, зверніть увагу, подивіться на його морду. Повернися назад. Там що, оце ще його морду. Засніміть, подивіться. Це, ви бачите, це люди, які представляють Черкаси, да? Подивіться на них. Ось ще один герой. Герой.
А тут стоять, а тут всі прийшли фальсифікатори, да? То я хочу вам сказати, пішли вон! Пішли вон! І ви пішли вон негайно! Ви вже отработали свої гроші, отойдіть, отработали! Пішов вон, я свої гроші заробляю, а не краду, як ти! Ми знаємо, як ви заробляєте, в політиці ви заробляєте. Я заробляю. А я їх по-другому заробляю, Микола. То більше говорить! То більше говорить! Ти мого мізинця не стоїш, ти зрозумів? Зрозумів чи ні? Ви будете далі мутити Черкаси? Ви мутили їх під керівництвом олійника, ви вкрали Київську. Помагав вам на виборах. Що ти мені помагав? Як ви для президента допомагав, так? Ви мене, суки, хотіли застрелити. Ти разом з Бондаренком, так? Ви знаєте, Мушиєк, ти, Радуцький. Це бригада провокаторів, це відомо все. Ти рот коли-небудь відкривав проти Колумба? Звісно, відкривав. Та ти перелякав, у тебе штани були спущені, перед ним стояли. Бачки. Так. Тому що ви, суки, мене туди гнали з бандитами разом. І ти там був. Мусатаріш розказує, як він на вертольоті з Януковичем літав. 8 часов вечора. Літав з Януковичем на вертольоті. Адарич, ти з Януковичем літав на вертольоті. Розказували йому, як треба жити. Розказував, що у тебе Клюїв в друзях. На Фейсбуці. Колесніка в друзях. Писав о том, що ти підтримуєш закон від 16.01. Говорив? Говорив. Тому що він європейський. Ні, молодці. А ви, уважаємі війні демократи, ви хлопайте. Спасибо, що ви мене слышите. У нас іде ремонт. Ми готуємося до 27 числа, до сесії обласної ради. По-друге, в нас сесії обласної ради прийнято рішення у нашому сесійному залі після цих подій, що відбувалися, проводити тільки сесію обласної ради. Я повинна сказати, що той запропонований будинок політпросвіти, вони сказали, це нам треба обдзвонювати скільки депутатів. Кажу, ми 100 депутатів обдзвонимо дуже швидко, а у вас, кажу, їх набагато менше, ви можете успішно обдзвонити. Ну, якщо проводили зараз тут на східцях обласної ради ось цю акцію, будемо казати, то можна успішно було за 100 метрів перейти в будинок політпросвіти і все це зрозуміло організувати. У пані Коваленко, вона погано знає закон, за законом немає обласної комунальної власності. І той зал, і та будівля вся, це все є спільною власністю територіальних громад Черкаської області, в тому числі і територіальної громади міста Черкаси, яка має в цій власності 26% відповідно до кількості населення. Тому ми є власниками на 26% того приміщення, а не голова обласної ради. Так, така традиція в Черкасах вже є. Коли міським головою обрався Анатолій Волошин, також інаугурація, оголошення результатів відбулося десь зовсім так анархічно, десь в якійсь сесійній залі, не там, де треба, не там, де домовлялися, дуже швидко, і також була сутички. Тобто це вже традиція, насправді, і не сама гарна традиція в Черкасах.